Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди. Художній керівник та головний диригент – народний артист України Юрій Курач. Далі ви почуєте і побачите добре відомі вам твори. Більшості з яких ви будете підспівувати, я певен, що ви їх знаєте і любите. І це святкова програма до Дня Державного Прапора України. Отож, вітаємо на цій сцені Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди.